Ну, ми, мабуть, будемо підходити до знайомства із стартовими складами обох команд. Олімпік у темно-синій формі, в Львів сьогодні у білому. І починаємо із складу господарів. Володимир Кринський у воротах Олімпіка. В обороні 87-й номер Євген Зубейко, 4-й Дмитро Гришко, 5-й Антон Кравченко, 42-й Євген Пасіч. Справа наліво. Така побудова квартету оборони Олімпіка. Середня лінія, 79-й Сергій Вакуленко, 13-й Віталій Кольцов, опорні півзахисники, атакувальні хави, 78-й Павло Ксьонц, 17-й Іван Сондей. 6-7 Іван Сондей, 17-й Віталій Балашов. І на вістрі атаки 77-й номер Максим Дегтярьов. Роман Санжар, головний тренер Олімпіка. В раді арбітрів на чолі із Анатолієм Абдулою, Сергій Приступа, Євген Петраков, його асистенти, зараз на наших екранах. І склад ФК Львів, Олександр Бандура у воротах. Оборона, другий номер Тейлор, третій Володимир Адамюк, 67-й Вадим Парамонов, 77-й Сергій Доронін. Середня лінія, 5-й Владислав Приймак, 6-й Максим Калинчук, опорні півзахисники, атакувальні хавбеки, 43-й Артур Западня, 19-й Августо і 22-й Руслан Волошинович. І на вістрі атаки 9-й номер Бруно Жилмар, головний тренер футбольного клубу «Львів». Ну, а цей поєдинок розпочнеться із хвилини мовчання в пам'ять вболівальника, фаната футбольного клубу «Олімпік», який цього тижня загинув у жахливій ДТП. Роман Варивий. Прошу вшанувати пам'ять Романа хвилиною мовчання. Ну що ж, звичайно, трагічно, звичайно, шкода, але в таких випадках прийнято говорити, життя на цьому не зупиняється. Співчуття рідним і близьким, ну а ми до футболу переходимо, до футбольного матчу. Ну що ж, у Олімпіка 4 очки перед цим поєдинком. Після поразки від Чорноморця в першому турі команда Романа Санжара обіграла Ворскла 1-0 в турі другому і зіграла нічию 2-2 у Львові з Карпатами в попередньому турі. У футбольного клубу «Львів» був хороший старт, 2-0 в дуелі із київським «Арсеналом». І далі були дві поразки – 0-1 від київського «Динамо» і 0-1 від полтавської «Ворскли». Подивимось, що сьогодні. Сьогодні є зміни у стартових складах обох команд у господарів поля. У складі Олімпіка ми бачимо Євгена Пасіча на лівому фланзі оборони. Дмитро Німчанінов сьогодні поступається місцем у стартовому складі Євгену Пасічу. Німчанінов на лаві запасних. Пасіч вийшов на поле у другому таймі матчу проти Карпат. Перший тайм Олімпік програв з рахунком 0-2. В другій половині зустрічі зумів відігратися. І, звичайно, велику роль тренерські ходи, тактичні ходи Романа Санжара відіграли. Ну, сам Роман Миколаївич сказав після матчу, що його провина в тому, що команда повністю програла перший тайм. Насамперед, до тактичних експериментів вдався головний тренер Олімпіка у тому поєдинку. Олімпік зіграв у три захисники, в три центральні захисники. І цей тактичний хід нічого хорошого команді не приніс. Коли в другому таймі Олімпік перебудувався, дві заміни зробив Санжар у перерві. Тейшера замінив Кольцова, Євген Пасіч, Немчанінова. Зовсім по-іншому заграли олімпійці. Як наслідок, забили два м'ячі у ворота львівських Карпат. В першому таймі, за словами Санжара, поступалося при боротьбі. Дуже багато було браку при переході від оборони до атаки. Дуже мало руху від футболістів передньої лінії. В другому таймі додали в агресивності. І, сказав Санжар, постійно вірили в себе.
Звичайно, по-різному можна ставити до такого результату. Принаймні, от футболісти Олімпіка після матчу говорили про те, що розраховували на перемогу і не зовсім задоволені нічиєю проти Карпат. Але з іншого боку, тут з Санжаром можна погодитись, що цей результат, цей камбек, так, дав позитивний емоційний відбиток команді, ну, на майбутнє, зокрема підготовці до сьогоднішнього матчу. З 0-2 відігратися на 2-2, звичайно, це позитивний емоційний фон. Якщо говорити про ФК Львів, команда програла 0-1 в Ворсклі, і теж дуже неоднозначні враження залишились після того поєдинку. Правильно Жилмар сказав після матчу. Мінус, що програли, але плюс те, що створили багато моментів. За грою, за кількістю створених моментів, як мінімум, не заслуговував на поразку футбольний клуб Львів. І ми пам'ятаємо, що Бруно пенальті не забив в першому таймі. Ну і ми пам'ятаємо, що скандалом матч закінчився, коли рефері не призначив вже в компенсований час очевидний залізобетонний 3-мільярди-відсотковий пенальті у ворота Ворсли. Раз, так. Два. Вилучив ні за що Олександра Голікова, основного правого захисника футбольного клубу Львів. От сьогодні це зміна у стартовому складі. Тейлор міняє Голікова на правому фланзі оборони. Ну і так само Ростислав Волошинович знову повертається до стартового складу львів'ян. Панамбі вийшов з перших хвилин на поле матчу проти Ворсли. Сьогодні Панамбі сидить на лаві запасних. Один-чотири-два-три-один. Так починає ФК Львів. Так само починає Олімпік. Сергій Ребров, екс-тренер Київського Динамо, в компанії наших експертів Вячеслава Шевчука та Олександра Сопка. Атака хороша, дуже Олімпіка. Балашов, момент. Балашов не забиває. Балашов, вихід віч навіч. Олександр Бандура виграє дуель у форварда Олімпіка. Супер шанс уже в дебюті матчу на четвертій хвилині поєдинку. Давайте подивимось. Виграють боротьбу за м'яч в центрі поля олімпійці. І дуже хороша передача у вільну зону на Балашова. Вирішив пробивати, не обігруючи воротаря суперника Віталій Балашов. Ну і Бандура виручає свою команду. Дуже здорово починає сезон Олександр Бандура. Найкращий футболіст, беззаперечно найкращий футболіст футбольного клубу Львів на старті цього чемпіонату. Знаєте, з такою грою Бандури, я не здивуюся, якщо тренерський штаб національної збірної України зверне на нього увагу. Хоча 32 роки Бандурі, але на досвіді дуже хороший рівень футболу показує голкіпер львів'ян. Ні до чого не закликаю, просто підкреслю, не здивуюся абсолютно. Активно розпочинає Олімпік. Кравченко, передача на Балашова, Тейлор проти нього, відскакує Тейлор. Не по-бразильськи грає із м'ячем Тейлор, Балашов виграє боротьбу за м'яч, Тейлору допомагає западня, Балашов з двома розбирається, і Анатолій Абдула вважає, що було порушення правил, він вважає, що неправий Балашов в цьому епізоді, зупиняє гру. Починає свою атаку львівські футболісти. Парамонов грає ліворуч, Воронін. Довга передача в його виконанні. Там все під контролем у Гришка. Скидка на Зубейка, Кольцов. Хороший проникаючий пас на Сондея. Є простір перед ним. Парамонов проти Сондея. Сондей фінтить. Сондей дає поперечну передачу на Вакуленка, який підтримував цю атаку, але пас не проходить. Переривають передачу суперники. Аугусто падає. Заробляє штрафний. Знову розводять руками футболісти Олімпіка. Вважаючи, що Аугусто сам уступився, втратив рівновагу і упав. Але Анатолій Абдула вважає по-іншому. Воронін. Знову довга передача від нього в напрямку Бруно. І знову на місці Гришко. Підбирати м'яч краще виходить у львівської команди. Волошинович. Назад повертає м'яч. Калинчук пасує на Примака. Бруно.
Руно пробиває, ну і тут вже читає цей задум Антон Кравченко. Він же розумів намір Бруно, розумів, що той готує удар, виставляє ногу Кравченко і спокійно блокує удар невигадливого в даному епізоді бразильця. Знову ж таки, ми бачимо в повторі класний випад Олімпіка, дуже хороша атака, хороші передачі, все вчасно, вперед зіграно, і Балашов, ну, то кажуть, чухає потилицю, розуміючи прекрасно, що повинен забивати в цій ситуації, повинен забивати в цьому епізоді. Швидкий гол дуже і дуже допоможе будь-якій із команд у цьому матчі. Глобально кажучи, можна відштовхуватися від того, що плюс-мінус рівні команди. У нас взагалі прем'єр-ліга, чемпіонат плюс-мінус рівних команд. Хоча, з іншого боку, за підбором виконавців, належно все-таки ми повинні віддавати Олімпіку з точки зору імен. Мені дуже пам'яталися слова Романа Санжара, який сказав, що мені самому цікаво подивитись, у нас команда класних імен чи у нас команда класних футболістів. Тейлор. Передача на Бруно. Вдвох футболісти Олімпіка відбирають у нього м'яч, але тут же втрачають. Волошинович. Волошинович, хороший контроль м'яча. Приймак грає на Калинчука, той переводить ліворуч. Воронін. Неточна передача на Аугусто. Кольцов. Дегтярьов. Дотик. Передача назад на Сондея. Класно зберігає м'яч Дегтярьов. Сондей. Вакуленко. Кольцов. На правий фланг пас. Павло Ксьонс тут. Є забігання Зубейка. Павло віддає на нього передачу, але там усе під контролем у Вороніна. Знову Ксьонс із м'ячем. Стінка із Вакуленком і втрата м'яча. Западня повертає м'яч Адамюку, той назад на Бандуру віддає передачу, Олександр вибиває. Вибиває далеко вперед боротьбу, Пасіч без проблем виграє дуель у Тейлора в повітрі. Тепер вже невисокий назріз Сондея переграє Тейлора у верховій дуелі, але знову ж таки приймак найкращий на підбиранні, і саме завдяки цьому м'яч залишається у футбольного клубу Львів. І знову довга передача від Вороніна в напрямку Бруно, і знову виграє повітряну дуель Гришко. Поки що три передачі ідентичні від лівого захисника футбольного клубу Львів. Ні до чого не призводили. М'яч постійно ставав здобиччю досвідченого Дмитра Гришка. Інша справа, що на підбирання якісніше грають поки що футболісти команди гостей. Сондей. Гришко. Вакуленко. Пасіч. Кравченко. І назад передача на Кринського. Якщо ми говоримо про Бандуру, як про одного з найкращих воротарів нового чемпіонату, про найкращого гравця футбольного клубу Львів, то молодий Володимир Кринський, новачок Олімпіка, який з Полтави перейшов, стабільністю поки що похвалитись не може в цьому аспекті. Зараз втрачають м'яч футболісти Львова, Вакуленко, Пасіч, прострільна передача, і Бандура забирає м'яч у руки. Ніхто із партнерів Пасіча не відгукується на цей простріл. Зараз Абдулла класно зіграв, так корпусом закрив м'яч від Владислава Приймака. Нещасний випадок для львів'ян. Ну і насправді кажучи, добре, що нічим все це не завершило, щоб потім після матчових розмов різноманітних не було. Активно високо зустрічають футболісти Олімпіка суперника, львів'яни не ризикують, навіть бразильці грають через пас назад. Дивимось знову м'яч у Вороніна, хто під нього відкривається. Немає пропозиції в центрі поля, немає руху під передачу в недодачу від опорних півзахисників. Всі втікають за спини, тому Воронін змушений грати довгим пасом, якщо львів'яни мають намір просувати м'яч вперед. Ми чули слова Жилмара, ми чули декларації представників львівського клубу про те, що команда буде грати в красивий атакувальний футбол. Поки що команда сьогодні грає в несміливий футбол.
Так, поєдинку проти Ворскли з точки зору атаки свій найкращий матч у прем'єр-лізі в нинішньому сезоні провів ФК Львів. 12 ударів по воротах полтавської команди було завдано, 6 ударів площину воріт, і це перевершило навіть показники матчу проти київського Арсеналу. Там було 9 ударів, 5 площину воріт. Користуюсь, друзі, даними компанії Вайскав, статистичними даними, тобто всі цифри звідси. Відразу хочу зазначити. Кравченко. Не точна передача. Адамюк виграє боротьбу за цей м'яч. Калинчук набирає швидкість. Гришко його зустрічає. Рикошет. Кравченко вибиває м'яч головою. Сондей підбирає. Пас на Балашова. В спину штовхає Балашова Тейлор. Але з м'ячем футболісти Олімпіка. Адамюк переграє Дегтярьова. Дегтярьов дуже здорово розпочав свою кар'єру в Олімпіку. Нагадається, новачок команди. Один із підопічних людини, про яку я говорив на старті матчу, яку нам показували на трибунах, Анатолія Безсмертного. Він, Анатолій Безсмертний, вивів Полтаву в прем'єр-лігу, але сталося так, як сталося. Полтава знялась із змагань. І от Дегтярьов, пробуючи свої сили в київському «Динамо», не пройшов там, опинився в Олімпіку. Забив дебютному матчі чорноморців. В другому поєдинку проти Ворскли віддав гольову Балашову, який приніс перемогу Олімпіку в тому поєдинку. Ну а от в матчі проти Карпат непомітним був Максим Дегтярьов. Вдалося супернику нейтралізувати центр форварда Олімпіка. Гостроти з його боку, небезпеки з його боку воротам Карпат не бачили. Батіста – це людина, яка у складі Карпат створювала небезпеку воротам суперників Карпат. Зараз він входить у тренерський штаб Жилмара. Знає, займався агентською діяльністю Батіста. І, ну, не стверджую, але можу зробити припущення, що це от величезний бразильський десант, семеро футболістів бразильських заявив ФК Львів. Це робота Батіста в тому числі, принаймні. Пасіч. Сондея підключає до атаки. Сондея проти Тейлора. Пас на Пасіча. Тейлор стелиться в підкаті. Вибиває м'яч на кутовий. Хороше рішення Сондея. Трошки сильнішу передачу міг би віддати. Пасіча хороша швидкість. І м'яч цей він би, звичайно, наздогнав. Мабуть, все-таки трошки сильнішої передачі вимагала ситуація. Так, Тейлор зіграв, надійно зіграв. Перехопивши передачу, кутовий для Олімпіка. Балашов на подачі. Подає Балашов. Вибиває Калинчук. Августо підбирає. Приймак. Виходить з-під тиску суперника. Передача на правий фланг. Калинчук. Величезний простір перед ним. Сондей наздоганяє на хорошій швидкості. Калинчук. Чудовий пас на Волошиновича. Але прекрасно тепер же Володимир Кримський виручає свою команду. Браво, ФК Львів. Прекрасний вихід із оборони в атаку, прекрасна швидкісна контра і браво Володимир Кринський. Здорово вийшов з воріт, здорово відреагував на атаку суперника. Правильний позиційний вибір і як наслідок поспавив Волошиновича реальних, ну, суперреальних шансів так, на взяття воріт. Давайте подивимось, на межі офсайду грає Волошинович. Здорово вискакує між двома захисниками Олімпіка. Мені здається, трошки тут зараз неозгоджено. Зіграли Пасіч і Зубейко. Трошки вище, мабуть, повинні були все-таки розташовуватися в даній ситуації. Волошинович був найбільш небезпечним, він по центру рухався. Якщо б Калинчук наважувався на передачу на протилежний фланг, звичайно, там був би вже час перебудуватися. Надто широко розташувалися два крайні захисники в Олімпіка в цій ситуації. І Волошинович отримав блискучий шанс. Ну, знову ж таки, Владислав Приймак, молодчина, 21-річний Владислав Приймак, кандидат молодіжної збірної України. Чесно кажучи, дуже сподобався і в матчі проти Ворскли Приймак. Єдиний момент, так, не забив. Мав класний шанс на взяття воріт, не забив із вбивчої ситуації після стандарту. Ну і зараз він здорово виграв боротьбу у своєму штрафному майданчику. Здорово вийшов з-під тиску суперника. Віддав прекрасну передачу на хід Калинчуку. Тобто два опорні півзахисники Львова розігнали цю атаку. Далі від Калинчука вже був чудовий пас на Волошиновича.
1-1 за моментами. Обмінялись команди хорошими уколами, виходами віч-навіч фактично. Але Балашов і Волошинович шанси свої не використали. Тейло. Хороший пас на Аугусто, той м'яч втрачає. Добре рухається Аугусто, знаходить вільний простір зараз. Проте м'яч втрачено. Ну, дивлячись на цифри, зокрема от в минулому матчі, цифри Аугусто, можна стверджувати, що розчаровує цей футболіст. Зараз подивимось на фінти Бруно, передача назад. Волошинович. Воронін, простріл, Аугусто, Аугусто б'є повз ворота. Аугусто грає у футбольному клубі Львів на позиції десятки. Але в матчі проти Ворскли просто був виключений із гри, нічим себе не проявив. Якщо плеймейкер, якщо футболіст, що діє на позиції десятки, виконує всього-навсього 5 передач вперед за весь поєдинок, із цих 5 передач, вдумайтесь, тільки одна точна, промовистий факт, правда? 44 дії за матч здійснив Аугусто і 75% браку цих дій. Ви розумієте, це просто катастрофічний результат. Просто катастрофічний результат для футболіста та, напевно, будь-якої ліги. Зараз був момент, напівмомент у Аугусто з гострого кута, пробивав по воротах Олімпіка, не забив. Олімпік в атаці, Сондей, Воронін, хороший підкат. Тут же приймак на підбиранні, Калинчук пасує на Вороніна, можна рухатись вперед з м'ячем, сміливіше Воронін. Розводить руками і грає назад через ближнього. Крайній захисник отримує простір перед собою і дуже нерішуче грає в цій ситуації Сергій Воронін. Втрачають м'яч львів'яни на чужій половині поля. Порушення правил. Це Бакуленка. Олімпік з м'ячем. Гришко віддає передачу на Кравченка. Бакуленко. Сандей. Сондей, змінивши позицію, дуже цікаво виглядає. Минулому сезоні він грав переважно на правому крилі атаки. В сезоні нинішньому діє на позицію під нападником. Дуже багато рухається Сондей. Навіть в сьогоднішньому поєдинку це помітно. Дуже багато опускається в глибину, допомагає розігрувати м'яч, будувати атаки своїм опорним півзахисникам. І за підсумками матчу проти Карпат, за підсумками третього туру, навіть до однієї з символічних збірних туру був включений Іван Сондей. Він з м'ячем зараз, не точна передача в його виконанні на пасіч. От думає правильно, рухається правильно, думає правильно, рішення правильні, виконання. Виконання поки що викликає нарікання. Але знову ж таки це... Я переконаний, можна виправити. Парамонов віддає передачу на Адамюка. Дегтярьов атакує Парамонова, колишні одноклубники по футбольному клубу Полтава. Волошинович фолить. Дегтярьов. Пасіч підключається до атаки із глибини. Тейлор проти нього. Здорово, Тейлор.
Витикає м'яч в ногах Пасіча. Той швидко вкидає за боковою лінією. Адамюк виграє повітряну боротьбу у власному штрафному майданчику. Адамюк поки що найкращий із захисників Олімпіка в нинішньому сезоні. У принципі, це очікувано. Найдосвідченіший з точки зору гри у прем'єр-лізі. Десь, може, Воронін може з ним трошки поконкурувати, але Адамюк... Ну, Воронін – новачок, так, футбольного клубу Львів. Адамюк виступав ще у складі Вереса, який був трансформований в ВК Львів. Тому саме Володимир Адамюк виглядає як організатор оборони львівської команди. Балашов. Після невдачі в дебюті поєдинку Балашов непомітний у нас поки що. Сондей. Вакуленко. Сондей. Знову Вакуленко. Віддає передачу на Балашова. Той обіграє западню. Пасує на Вакуленка. Пас дотик на Сондея. Офсайд. Офсайд у Івана Сондея. Підіймає прапорця асистент арбітра, і буде вільний удар для футбольного клубу Львів. Двадцять четверта хвилина матчу Олімпіки ФК Львів. Нічия 0-0. По одному моменту було в обох команд. Хорошому, серйозному моменту. Проте не скористали своїми шансами футболісти. Тейлор фолить проти Балашова. Якщо не помиляюсь, в нинішньому чемпіонаті двічі футболісти не реалізовували пенальті. І обидва ці футболісти сьогодні на полі. Балашов не забив чорноморцю своєму екс-клубу. Бруно не забив у ворота Ворскли. Проте бомбардирські показники Балашова значно краще за показники Бруно. Він асистував Дегтярьову в матчі проти чорноморця. Він асистував Кравченку в матчі проти Карпат, і він забив у ворота Ворскли, тобто забитий м'яч і дві гольові передачі на рахунку Балашова у нинішньому сезоні. Сондей втрачає м'яч. Повертають собі його олімпійці. Кольцов на Зубейка, той назад на Гришка. Той швидко в дотик на Кравченка віддає передачу. Вакуленко, Кольцов і знову Гришко. Довга передача на Дегтярьова. Той, здавалося, зберігає м'яч для своєї команди. І знову відзначаємо роботу опорних півзахисників Львова. Приймак, Каленчук відбирають м'яч у суперника, правильно граючи на підбиранні. І ненадовго зберігають для своєї команди. Кравченко, Пасіч. Кравченко назад віддає передачу на воротаря. Ще проблеми у грі ногами демонструє Кринський. Ну, принаймні, в попередніх матчах це було помітно і проти Ворскли, і проти Карпат. Звертав на це увагу Олімпік в атаці. Павло Ксьонс. Іде в обіграш Павло Ксьонс. Втрачає м'яч. Нав'язує боротьбу Каленчуку. Той грамотно підставляється і заробляє штрафний для своєї команди. Павло Ксьонс в матчі проти Карпат, свого екс-клубу, провів 200-й поєдинок в чемпіонаті української прем'єр-ліги. Гросмейстерський показник. Хвалив після матчу Роман Санжар Павла Ксьонза, кажучи про те, що дуже старанно на тренуваннях працює, старанно і в поєдинках.
і перебуває на шляху до своєї найкращої форми Павло Ксьонс, який в останній період кар'єри провів в Польщі у клубі Сенденція. Ви знаєте прекрасно, що Ксьонс за національну збірну України виступав, вихованець київського «Динамо», грав за Олександрію, за Карпати, Металіст, Дніпро, і свого часу був дуже такою ласою, так би мовити, трансферною ціллю, і Металіст прагнув придбати цього футболіста, насамперед Дніпро був зацікавлений, київське «Динамо» було зацікавлене в придбанні цього футболіста. Сергій Ребров тут на трибунах сидить, дивиться цей матч, він теж був зацікавлений в придбанні Павла Ксьонза. Ну, але не склалось домовитись по ціні із Карпатами, жодному із цих клубів. Був близький до переходу в Легію Варшава Павло, але також клуби не домовились по ціні. І от після завершення контракту з Карпатами Ксьон зараз виступає у складі Олімпіка. Я вважаю, продає його Карпати своєчасно. Міг би значно більшого досягти в своїй кар'єрі Павло Ксьонс. Класний футболіст. Штрафний для Олімпіка. Балашов виконує подачу. Калинчук виграє повітря. Подивіться, хто підбирає м'яч. Здавалося, що приймак на підбиранні, і це Бруно. А от для Олімпіка. Відбувається Лів'яни. Ще раз аут для Олімпіка. Так. Тут у нас цілий хор із вправним диригентом. Створює трошки вболівальницької атмосфери на трибунах. Ну і хор номер два. От як говорить, крайній зліва син директора хору. Відбувається зараз Лів'яни. Тим часом досить неприємна атака Олімпіка була. Дегтярьов. Дегтярьов бере гру на себе. Пас на Ксьонса. Надто сильна передача. І Павло м'яч не отримує. Класно, Сонде м'яч підхопив, і далі Дегтярьов здорово розібрався, зупинив м'яч, розвернувся обличчям до воріт суперника, прикривши корпусом м'яч від двох захисників. Проте пас Ксьонзу не віддав і, говорить, засунув передачу. Надто сильним був пас, як наслідок атака ні до чого не призвела. Багато боротьби у другій зоні. Щільно грають суперники один з одним. І індивідуальна майстерність футболістів не дозволяє якісно зберігати м'яч, якісно контролювати м'яч під тиском суперника. Зараз ми бачимо такий от типовий поєдинок вітчизняної прем'єр-ліги, що подобається. Навіть такі ситуації не вибивають абикуди. Навіть такі ситуації стараються дорожити м'ячем, як одні, так і інші. І це вже плюс. Львів'яни вискакують в контрвипад. Кравченко м'яч перехоплює. Вибиває Кринський. Знову ж таки, ось те, про що ми говорили. Вибивання в боротьбу, вибивання панікове. А тут у нас жовта картка для Владислава Приймака. Переїхав Балашова, ну, здивований Владислав Приймак. Жилмар теж.
незадоволений. Мені здається, в м'яч грав Приймак в даній ситуації. Ну, але Анатолій Абдулла інше рішення прийняв. Знову ж таки, підкат був досить агресивний все-таки. Можливо, це зіграло свою роль. Хоча, по-моєму, першим був дотик до м'яча. Не засуджує абсолютно рішення арбітра. Констатую просто, що трошки враження нас розбілось. Хоча наші враження, враження телеглядачів, це те, що ми бачимо на моніторі, в повторі, уповільнено. Адамюк перехоплює м'яч у боротьбі із Дегтярьовим. Дегтярьов рухливий форвард, дуже непоступливий, дуже класно нав'язує боротьбу захисникам суперника. І нерідко виходить переможцями цієї боротьби. Ну, але Адамюк, якщо про його сильні сторони говорити, то насправді це гра один в один. Свого часу взагалі як персональника використовував його ще Володимир Мазер. У Кам'янській Сталі ще навіть. Дуже сильне в єдиноборствах такий от войовничий бійцюган Адамюк чимось Володимира Єзерського нагадує. Своє зарядженістю на боротьбу, непоступливістю. На ніс тільки Адамюка треба подивитися, скільки разів він зламаний. Єзерський завжди каже, що в кого ніс не зламаний, то й не центральний захисник. Штрафний для футбольного клубу Львів. Адамюк небезпечний при стандартах, Кравченко це знає, Кравченко також небезпечний при стандартах біля воріт суперника. Давайте подивимось, Западня виконує цей стандарт. Подача. І Адамюк грає в цей м'яч. Адамюк випереджає голкіпера за бокової лінії Львів. Приймак поспішає, вкидає чужий штрафний майданчик. Непогане вкидання, боротьба за м'яч. Пасіч закриває м'яч корпусом і аут тепер для Олімпіка. Бруно теж не здається. Настирний хлопчина, настирний форвард Бруно. Заробив два пенальті із Ворсклою. Одне пенальті, яке призначив арбітр, сам же Бруно і не реалізував. Але заробив його дуже класно. Розібрався в штрафному майданчику із Чижовим, той стрибнув в підкаті і порушив правила. Вакуленко, пас на Сондея. Того відтерли від м'яча Воронін і Адамюк. Бандура не вступав у гру після моменту Балашова, по-моєму, на третій хвилині матчу. Досить далеко від власних воріт Львів тримає суперника. Хоча не скажеш, що і воротам Олімпіка львів'яни загрожують. Часто, послідовно і регулярно. Вакуленко віддає передачу на Балашова, той на Пасіча і помилка, втрата м'яча, Западня, Тейлор, входить штрафний майданчик, здорово, Тейлор, хороша передача, Бруно, скидка під удар повинна бути, Бруно скидає вкрай невдало, удар виконання Приймака, підставляє ногу Волошинович і повз ворота проходить м'яч.
Банальна втрата м'яча на фланзі футболістами Олімпіка призводить до контрвипаду. І дуже хороша робота Тейлора в цій ситуації. Втікає від Кольцова. Віддав пас на Бруно. Той хотів віддати передачу п'ятою на Аугусто. Так от за бразильською системою, так би мовити. Влучив п'ятою м'ячем собі в п'яту. Далі невдало скинув м'яч на Волошиновича. Острота, тим не менше, була створена біля воріт Олімпіка. Волошинович, передача на Бруно. Бруно не опановує цей м'яч, Гришко вибиває. Аугусто зупиняє м'яч. Як, наче не бразили, знаєте, десь з-під шепетівки бразилець. Далі в підкаті змушений вже був діставати. Промовистий вигляд у Романа Санжара, так, знервований, стривожений. Помітно, що трошки іншого виконання своєї команди хотів бачити Роман. Тейшейра, людина, яка вийшла і переламала хід поєдинку у Львові проти Карпат. Я думаю, побачимо, звичайно, ми його у другому таймі. Балашов. Ой-ой, якщо це не симуляція, то зараз Львів залишиться в меншості. Абдулла вважає, що це не симуляція. Це червона картка. Друга жовта Владиславу Примаку. 39-та хвилина матчу. У нас є можливість подивитися цей епізод у повторі. Наших експертів Олександра Собка, В'ячеслава Шевчука є можливість це розібрати після матчу в рамках програми «Тур онлайн», але це фол. Це фол. Це фол і це явна жовта картка. Тут Абдулла правий, Абдулла послідовний. І що ж, друзі, для Львова це означає другий тайм у меншості. Весь другий тайм для Львова це означає втрату, на мій погляд, дуже важливого футболіста. Балашов виконує штрафний, подача Балашова! Непогана подача. Вакуленко вривався. Воротарський майданчик, подивіться, для воротаря як незручно було грати. Досить складно було рішення Бандурі приймати, грати на виході чи залишатись у воротах. Боротьба, двоє захисників Львова супроводжували Вакуленка і не дозволили йому пробити належним чином, так прицільно поворот. Гру рукою з боку Демюка фіксує Абдулла. Владислав Примак шокований, розчарований. Насправді він, на мій погляд, дуже пристойно виглядав протягом 39 хвилин цього матчу. 21-річний хлопчина, який ще, здавалося, вчора виступав за футбольний клуб Прикарпаття. В січні, лише в січні цього року Примак перейшов у Верес. В січні цього року він от понюхав пороху елітного футболу України. Ще раз підкреслюю, і в матчі проти Ворскли в попередньому турі сьогодні також хороше враження справляв дуже.
Ми відзначали неодноразово його продуктивну роботу в парі з Калинчуком в опорній зоні. Зараз Калинчук залишається сам. Рішення Жилмара цікаве. Хтось із бразильських вундеркіндів там розминається. 96-й номер Сабіно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я дивлюсь так на статуру Сабіно. Я бачу, що Сабіно, чесно кажучи, поганяти ще потрібно добряче. Подивимось, гра покаже, може помиляюсь. Може це, як люблять говорити агенти, які привозять футболістів із зайвою вагою. Це нормально, це бойова вага для нього. Подивимось. Волошинович. Волошинович розвертається, пробиває. Блокують удар суперники і контратака Балашов. Є підтримка Сондей зліва. Сондей в дотик та Балашова сильно. Сильно, сильно, сильно. Хороша атака. Багато вільного простору було у футболістів Олімпіка. І знову от виконання Сондея. Здорово, на хорошій швидкості підтримує атаку. Дегтярьов і Балашов досить далеко відірвались від, скажімо так, основних сил своєї команди. Один Сондей на швидкості підтримував цю атаку. Здорово віддав йому Балашов. І Сондей правильне рішення приймав, враховуючи швидкість Балашова, враховуючи колосальну вільну зону, яка попереду. Жоден із захисників Львова не наздогнав би Балашова, безперечно. Але рішення правильне, виконання ні. Сондей з м'ячем. Пас на лівий фланг. Балашов, точна передача, можна грати на Сондея, є пас. Сондея розвертається спиною до воріт суперника, пригальмовує, поперечна передача на Вакуленка. Той не чітко зупиняє м'яч, змушений грати тільки назад. Зубейко. Вакуленко. Кольцо є зліва пасіч, Кольцо грає на Вакуленка. І той знову невдало зупиняє м'яч. Львів вийде в контратаку чи ні? Ні, не виходить. Помиляється зараз Волошинович при передачі. Зубейко. Сондей вже на правому фланзі. Неймовірно активно сьогодні грає Іван Сондей. Зубейко. Ксьон. Сондей. Подача лівою ногою. Невдала подача. Калинчук вибиває м'яч. Кравченко. Віддає пас на Гришка. Львову зараз дуже важливо вистояти наприкінці першого тайму, не пропустити те, що називається м'яч у роздягальню. Августо опустився в опорну зону, ну, але ми знаємо, що у відборі цей футболіст не найкращий, так скажемо. Вакуленко, Балашов, Сондей, Вакуленко, Балашов. Закривається львів'яни. Вакуленко грає на Кольцова. Той на правий фланг на Зубейка. Волошинович встигає перебудувати. Зубейко в центр зміщиться. Передача на Вакуленка. Можна пробивати? Ні. Вакуленко грає пасом на Сондея. Скидка на Вакуленка. Пас на правий фланг. Подача! Рано! Рано, показує Павло Ксьонс. Виконує цю подачу Кольцов. Почекай, почекай, кричав Ксьонс, підказуючи, дай паузу, забігаю. Кольцов вирішив по-іншому, не прислухався до досвідченішого партнера і схибив. Ну що ж, у нас перший тайм завершився. Олімпік ФК Львів, нічия 0-0. Прекрасний момент в дебюті матчу мав Балашов. Прекрасний момент всередині тайму мав Волошинович. Львів залишається у меншості після вилучення Примака. І друга половина матчу у нас виглядає дуже... По-моєму, замість Августа. Зараз лише львів'яни подають четвертому арбітру відповідну інформацію. Замість 9-го номера Аугусто на поле виходить 96-й Сабіно. Отож,
0-0 після першої половини зустрічі. Всього-навсього 5 ударів, з них 2 в площину воріт. У виконанні команд на 2. Це дуже скромно. Ну, але моменти якраз по одному моменту і створили, як одні, так і інші. Балашов міг виводити Олімпік вперед, дебюті зустрічі вийшов 1-1, не забив. Волошинович міг забивати у складі ФК Львів, вийшов теж 1-1, але теж не забив. Львів у меншості на 39-й хвилині, другу жовту перед собою побачив один із найкращих гравців львів'ян у цьому поєдинку — Владислав Приймак. І ось вихід на поле Сабіно. Це якраз вихід в опорну зону замість Аугусту. Зараз небезпечна атака Олімпіка. Балашов не доводить справу до удару. Сабіно повинен в опорній зоні допомагати Максиму Калинчуку. Ми говорили в першому таймі про те, що Олімпік більш досвідчена команда, ну, знову ж таки, за підбором гравців. Так? Ми говорили про те, що Олімпік грає вдома, і, напевно, таки Олімпік фаворит цього матчу. Зараз Олімпік грає ще і за чисельної переваги. Давайте подивимось, як вони це будуть використовувати. Змінився трошки Олімпік, з якої точки зору. Сондей, очевидно, буде грати ближче до опорної зони. Тейшейра буде грати в атаці, як це було у матчі у Львові проти Карпат у минулому турі. Там також Тейшейра вийшов замість Кольцова. Атакувальний півзахисник вийшов замість номінально опорного хавбека. Ну і в опорну зону перейшов Іван Сандей. Ксьонс із м'ячем. Подає Павло Ксьонс. Злучає в Артура Западню. І буде кутовий для Олімпіка. Балашов буде виконувати подачу з правого флангу. Розіграє із Ксьонсом. Ксьонс, йде в обороч Павло Ксьонс, Волошинович, від Волошиновича виходить м'яч за межі поля, не дозволяє той подати Павлу Ксьонсу. Зараз розіграють кутовий футболісти Олімпіка, подача Балашова, підіймає прапорець асистент арбітра, м'яч покидає межі поля, буде удар від воріт. Ну що, давайте до складів команд. У Олімпіка зараз у воротах Володимир Кринський, справа в обороні Євген Зубейко, зліва Євген Пасіч, у центрі Дмитро Гришко та Антон Кравченко. В опорній зоні Сергій Вакуленко, так, такий от чистий опорний. Вище розташовується Іван Сондей та Тейшера, який Кольцова замінив у перерві. На флангах Павло Ксьонс та Віталій Балашов. І на вістрі атаки Максим Дігтярьов. 1-4-1-4-1. Десь більше таку схему нагадує розташування футболістів Олімпіка зараз в другому таймі. У львів'ян у воротах Олександр Бандура, в обороні справа Тейлор, зліва Сергій Воронін, в центрі Володимир Адамюк та Вадим Парамонов. Опорна зона Сабіно і Максим Калинчук, на флангах Артур Западня та Ростислав Волошинович і Бруно на вістрі атаки. Ще раз нагадаю, друзі, Олімпік у меншості після вилучення в першому таймі Владислава Приймака, опорного півзахисника. ФК Львів у меншості, по-моєму, сказав Олімпік, обмовився. Отож, львів'яни зараз добувають право на штрафний. Западня заробляє цей стандарт для своєї команди. Анатолій Абдулла, друзі, нагадаю, головний арбітр сьогоднішнього матчу. Стандарти можуть стати козирем львів'ян. Зараз в другому таймі. Так, там що за штовханина у штрафному майданчику. Абдулла показує, я все бачу. Обережно. Западня. Віддає передачу. Воронін. Не дають пробивати суперники. Стіночка. Воронін правою ногою пробиває. Повз ворота б'є. Потрібно належно віддавати зараз футболістам Олімпіка. Дуже хороша реакція на розріз штрафного львів'янами. Давайте подивимося ще раз.
Здорово, Балашов вискакує із стінки, контролює ліву ногу, ударну ногу Вороніна. Я нагадаю, що Воронін забив прямим ударом зі штрафного у першому турі ворота Арсенал. І зараз от знов розраховували використати ударну ліву ногу лівого захисника футбольного клубу Львів, його партнера по команді. Балашов молодець, ситуація. Атака Олімпіка. Тейшера помиляється при передачі. Тейшера дебютував за Олімпік у Львові в матчі проти Карпат і забив рятівний м'яч для олімпійців, зрівнявши рахунок наприкінці поєдинку. Екс-гравець юніорських збірних Франції, футболіст із португальським корінням, от в інтерв'ю прес-службі Олімпіка зізнався, що за Португалію більше вболював на чемпіонаті світу останньому, ніж за збірну Франції. Ніколи не виступав в елітному дивізіоні. Тейшера грав максимум за футбольний клуб Тур у другій лізі, а останнім часом виступав взагалі за аматорську команду. Дуже здорово вийшов він у гру у Львові проти Карпат. Зараз подивимося, як буде проти ВК Львова. Карпату все-таки багато простору давали, і Тейшера там дуже пристойно себе проявив. Зізнався після матчу, що добре підготувався до сезону, хоча я так розумію, що готувався більше сам. Так? Звичайно, якийсь час для того, щоб налагодити взаєморозуміння із новими партнерами по Олімпіку, йому потрібен. Контратака Львова. Калинчук. Хороша передача. Але западня м'яч не наздоганяє. Тут дуже класно позиційно грає Вакуленко, перехоплює м'яча. І відповідь Олімпіка. Балашов тягне м'яч, пасує в центр. Тейшера. Тейшера віддає поперечну передачу на правий фланг. Зубкова Зубейка підключаючи до атаки. Сьонс. Обігрався із Сондеєм. Рухається поперек. Павло Ксьонс із м'ячем. Пригальмовує. Львів закривається. Вся команда за лінією м'яча, в тому числі центр-форвард Бруно. Дуже компактно розташовуються львів'яни. Годі господарям поля знайти простір між лініями. Гришко. Сандей. Зубейко. Гришко на Кравченка. Може пробити Кравченко. У нього дуже добре поставлений удар, але віддає передачу ліворуч. Пасіч. А цікаво думав Пасіч. Дігтярьов не прочитав цей задум, не розгадав задум партнера. Цікава передача у вільну зону в чужий штрафний майданчик. Дігтярьов не розраховував на цей пас, не відчув таку передачу і не пішов. Вакуленко. Гришко. Діагональ на лівий фланг. Балашов зупиняє м'яч. Тейлор проти нього. І Тейлор виходить переможцем цієї дуелі. Бандура вибиває м'яч. Вакуленко. Скидка на лівий фланг на Пасіча. Той назад. Кравченко. Гришко. Справа Зубейко вільний. Гришко. Виконує передачу чужий штрафний майданчик на Дегтярьова, так під контролем Вадимюка. І взагалі ситуація під контролем Вадимюка, який просто проводжає м'яч за межі поля, не даючи навіть можливості Дегтярьову побороти за цього м'яча. Мабуть, все-таки за обставин, що склалися, нічийний результат, хороший результат для футбольного клубу Львів. Хоча Жилмар говорив перед матчем, що до Києва львів'яни їдуть тільки за перемогою. Цей поєдинок для них як фінал. Важко зрозуміти, чому фінал уже в четвертому турі. Ну, але це слова Жилмара. Маємо те, що маємо. Come on, come on.
Западня. Не дозволяємо виконати подачу Пасіч. Натомість право на кутовий здобувають футболісти Львова. І знову ж таки стандарт біля воріт Олімпіка. І знову ж таки ми говоримо про те, що до кожного стандарту потрібно ставитися з максимальною уважністю, концентрацією та обережністю за такого поєдинку. Подача від кутового прапорця. Зубейка вибиває головою за всіми канонами, так туди ж, звідки прийшла подача. А от тепер Тейлор буде вкидати за боковою лінією. Ми чуємо підказки, що далеко кидає. Він дійсно дуже далеко кидає. Кравченко вибиває головою. Підбирання. Удар Адамюк! Повз ворота пробиває. І знову ж таки Каленчук здорово грає на підбиранні м'яча. І Адамюк зупиняє відскок м'яча собі грудьми. І пробиває другим дотиком. Вище воріт. Гришко. Зубейко. Знову Гришко з м'ячем. Вакуленко. Сондей. Гришко. Кравченко. Проходить передача і удар по воротах. Балашов пробиває. Тейшера тим часом падає в чужому штрафному майданчику. Все було в межах правил, ну, принаймні, на його падіння не реагує Анатолій Абдула. Вакуленко. Балашов. Ксьонс на лівий фланг, передача, Пасіч. Точний пас на Балашова, скидка п'ятою на Тейшера. Балашов був зовсім один, міг зупиняти м'яч і пробивати далі по воротах. Ксьонс, дотик, передача на Балашова, неточний пас. Западня на замаху прибирає Пасіча, дає довгий пас на Бруно. Бруно, він один, Гришко проти нього, і Гришко спокійно один в один. Переграє Бруно. Хто ще залишається лежати на газоні? Підіймає руку до гори, показує, що там йому дісталось в єдиноборстві. Ну, якщо дісталось, максимум тому, що невдало впав. Бруно, він же на ногах, він же у грі. За боковою лінією львів'яни. Дуже сміливо грає зараз на перехопленні Пасіч. Балашов спрямовує м'яч в напрямку Дегтярьова. Ну, але Парамонов там перший на м'ячі грає назад. Бруно. Западня, не точна передача. Кринський швидко вводить м'яч у гру. Зубейко набирає швидкість правим флангом. Назад відпрацьовує Волошинович. Встигає відпрацювати, встигає закрити зону для підключення Зубейкові. Кравченко з м'ячем. Сондей. Зубейко. Сондей. Гришко. Кравченко. Тейшера. Дегтярьов забиває, але з офсайду підіймає прапорець асистент арбітра. Дивимось повтор ситуації зараз. І справді положення поза грою, помітний офсайд, якраз от у нас критерій, так, лінія штрафного майданчика. Справді помітний офсайд у Дегтярьова. 0-0, 60-та хвилина матчу пішла, годину практично відіграли команди, ну, практично вже годину. Без забитих м'ячів поки що на сьогодні. Звичайно, віддає в другому таймі Львів м'яч супернику, віддає перевагу, ініціативу супернику. В меншості команда гостей, і, в принципі, все це логічно, природно і очікувано. Інша справа, що дуже глибоко втискається
до власного штрафного майданчика Львів. І за такою ситуацією неймовірно складно в контратакі виходити. Зрештою, поки що другий тайм нам і показує, що контратакувати Львову дуже важко. Ви розумієте, що вибігати звідти на максимальній швидкості 70 метрів потрібно бігти. Кож там сил вистачить. Зубейко. Подача хороша, справа. Вибиває м'яч Тейлор. Боротьба за підбирання. Вакуленко. Скидка на Гришка. Сондей. Зубейко. Гришко. Довго готував передачу Гришко. І порушує правила проти Вороніна. Жовту картку отримує капітан Олімпіка за цей фол. Жилмар, схоже, готує до виходу на поле Панамбі. Очевидно, замість Ростислава Волошиновича. Ну, знову ж таки, судячи із того, що нам зараз показали. Зазвичай в таких ситуаціях показують претендента на заміну. Так, Сабіно фолий. От Сабіно нагадує нам, що він сьогодні на футбольному полі. Подивіться на нього. Тут, як то кажуть, зовнішній вигляд багато чого показує. Я просто дивлюся, як він пересувається футбольним полем, я дивлюся, як він рухається, як він бігає. Важкувато з кузовом таким. Тейшейра, не проходить його передача. Тут без фолу. Зіграно, але втрачають м'яч футболісти Львова. Балашов. Балашов зміщується в центр подачі у виконанні Балашова. Воронін вибиває м'яч. Здорово Бруно допоміг своїм захисникам. Вистрибнув, головою вибив якнайдалі. Гришкові дісталось. Сабіно ніг не прибирає. Пасіч. Передача на Тейшейру. Тейшейра падає в штрафному майданчику Львова. Тут без пенальті. З іншого боку вже Кравченко зриває контрвипад Бів'ян. Панамбі виходить на поле замість Бруно. Ну тут знову ж таки момент для наших експертів програми Тур Онлайн. Пенальті, не пенальті. Олександр Сопко, Вячеслав Шевчук. Точно розставлять ці акценти. Дохі можливість, мабуть, іще раз подивитись, іще раз подивитись цей епізод. Епізод неоднозначний. Я, чесно, не наважусь стверджувати що-небудь. Панамбі замість Бруно. Бруно накульгуючи покидає межі поля. Панамбі грав на позиції лівого вінгера в минулому турі проти Ворскли. Але зараз він, очевидно, діятиме на вістрі атаки. Євгена Трояновського готує випустити у бій Роман Санжар. Другу заміну і тренер Олімпіка підготував. Вакуленко. Довга передача, не точна передача.
Пакунко, до речі, непогано володіє прийомом, який називають передача на середню і довгу дистанцію. Ще виступаючи в Маріуполі на позиції центрального захисника, він регулярно тішив болівальників своєї команди виконанням цього прийому. Тейшейра дає на правий фланг Зубейко. Тейшейра. Довго рішення приймає. І з передачі грає дуже просто на Зубейка, той пасує назад на Гришка. Ну, прогнав Павлаксіон, за Тейшейра не обслужив це підключення. Вакуленко. Передача на Балашова, розрізна передача. Балашов до кінця бореться за цей м'яч. І тим не менше м'яч буде у футболістів Львова. Замість Балашова вийде на поле Трояновський. У команді відбувається зміна. Замість Цвітаєва Балашова, який грав на номер 17, а на полі вийшов Євген Трояновський, номер 19. Кравченко в підкаті вибиває м'яч за бокову лінію. Виграє боротьбу у Панамбі. Тейлор кидає аут. Подача штрафний майданчик Олімпіка. Зубейко найкращий по вітряній боротьбі. Сондей. Каленчук молодчина. Теж дуже хороший матч проводить Каленчук сьогодні. І в першому таймі неймовірно солідно виглядав. І в другій половині зустрічі продовжує. У тому ж напрямку, так би мовити. Воронін. Пройшла стінка з Волошиновичем. Павло Ксюанц у відборі. Порушує правила. Це штрафний для футбольного клубу Львів. Плече в плече, ніби не бореться за м'яч Павло Ксюанц. Корпус-корпус, ну, але очевидно. Анатолій Абдулла вважає, що м'яч не на ігровій відстані, так би мовити, тому це фол. Ну що ж, Воронін виконує подачу, концентрація, яка у нього, підготовка до виконання цього стандарту. З гри Львову ми вже говорили, враховуючи стиль футболу львів'ян в другому таймі, забити буде важко, стандарт, варіант, подача Вороніна, удари, м'яч, ворота! І це Володимир Адамюк. Володимир Адамюк відкриває рахунок у цьому матчі. Прекрасна подача Вороніна. Прекрасна подача. Радість, яка приймака, вилученого з поля. Прекрасна акцентована передача. І Володимир Адамюк. Суперсолідний в повітряній боротьбі. Дмитро Гришко. Ні, Дегтярьов. Дегтярьов один в один бореться, так? Дегтярьов один в один бореться із Адамюком і програє цю боротьбу. Здалось так на суперзагальному плані, що з капітанською пов'язкою людина боролась, тому назвав Гришка. Ні. Максим Дегтярьов зараз не встежив за своїм опонентом. Адамюк виводить Львів вперед. 1-0 на користі в Кальві. Стандарт. Єдина надія львів'ян, які залишилися у меншості, які захищаються дуже глибоко. Стандарт приносить успіх. Олімпік, маючи перевагу в другому таймі, в контролі м'яча, затиснувши суперника глибоко до його штрафного майданчика, моментів не створив. Бандура не мав роботи після перерви. Yeah.
Порушення правил проти Тейшери. І ще одна остання заміна від Романа Санжара вже готова. Геннадій Пасіч. Ведуться до виходу на поле. Тим часом уже стандарт для Олімпіка. Подача. Бандура на виході. Забирає м'яч без проблем. Бездоганно. Антона Кравченка нам показують. Футболіст, який після стандарту забив у попередньому матчі ворота Карпат. Проте зараз голкіпер Львів'ян супернадійно діє, не залишаючи супернику ані шансу. Вже повільно працюють із м'ячем футболісти Олімпіка. Немає швидкого виходу з оборони в атаку. Зараз може щось вийти. Трояновський. Подача! Адамюк. І завдяки цій повільній роботі з м'ячем львів'яни встигають перебудовуватись, львів'яни встигають займати свої позиції в обороні. І, в принципі, не показують нам абсолютно, що вони у меншості. Все, атакувальних амбіцій зараз Львова немає зовсім. Геннадій Пасіч вийде замість Павла Ксьонза. У команді Олімпік відбувається заміна. Замість Павла Ксьонза, який грав під номером 78, на поле вийшов Геннадій Пасіч. Гришко. Пас на Вакуленка. Той втрачає м'яч. Без фолу грає Сабіно. Без фолу Кравченко. Дегтярьов офсайд. Дегтярьов другий м'яч забиває в сьогоднішньому матчі і робить це з положення поза грою. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтфол». Титульний спонсор клубу – компанія «Парімач». Тут же, схоже, більш тонка ситуація, але тим не менше Дегтярьов ближче до воріт Бандура, ніж Воронін. І знову справедливе рішення від асистента арбітра. Сандей. Пасіч. Геннадій Пасіч на правому фланзі атаки набирає швидкість. Двоє суперників проти нього. Пасіч прокидає м'яч собі на хід. Проте Воронін не дає йому ані шансу м'яч цей наздогнати. Дуже прогнозовано, все дуже очевидно. Прямолінійно зараз у виконанні Геннадія Пасіча. Бандура не поспішає. Досвідчений, наддосвідчений голкіпер львів'ян. Виграє секунди, дуже важливі для своєї команди. А от для Львова Тейлор вкидає за боковою лінією з правого флангу. Також не поспішаючи, кидає по своєму флангу далеко. Євген Пасіч перестрибує в повітряній боротьбі за падню. Ще один аут для Львова. І знов нікуди не поспішає Тейлор. Панамбі втрачає м'яч. Вибивання на Дегтярьова. Того жорстко зустрічає Парамонов. Дегтярьов на газоні. Рефері вважає, що все було в межах правил. Бандура. Передача на правий фланг. Євген Пасіч виграє повітря у западні. І ще раз аут для Львова. Знову вкидання від Тейлора. Панамбі в спину штовхає Вакуленка. І це штрафний, який швидко розігрують футболісти Олімпіка. Гришко. Рухається вперед із м'ячем. І знову довго розвивають атаку. Господарі поля на дуже хорошій швидкості. Тут на стадіоні це прекрасно помітно. На дуже хорошій швидкості. Назад відпрацьовують футболісти Львова. Знову займають свої позиції, знову закривають абсолютно простір супернику.
і примушують Олімпік переходити на атаку позиційно. А в позиційній атаці в Олімпіка не складається сьогодні абсолютно. Контрвипад. Передача на Волошиновича. Хороший пас. Волошинович хорошу швидкість має. Він з м'ячем. Пасіч проти нього один в один. Волошинович обігрує Пасіча, виконує подачу. Невдало, як грає голкіпер Олімпіка. І на дальній стійці повинен був реагувати на цю передачу Панамбі. Ні, не Западня. Западня вбігав на ближню стійку, а от Панамбі не вистачило кмітливості на дальній стійці, аби скористатися помилкою голкіпера Олімпіка. Подивіться. Мав всі шанси, якби стояв трошки ближче до воріт суперника. Панамбі просто підставити ногу і спрямувати м'яч в порожні ворота. Потрібно нарізку голів Жені Селезньову показати Панамбі, нехай вчиться. Поки що, ну, що ми скажемо, бразильці прийшли, ВФК Львів, чаклуни м'яча. А забивають українці, причому захисники. У складі ВФК Львів у нинішньому сезоні. Забив Западня, він не номінальний, він є захисником, просто у Львові він грає на позиції хавбека, так? Забив Воронін, це матч першого туру проти Арсенала. В двох наступних поєдинках Львів не забивав, і сьогодні забиває Адамюк. Бразильці стають поки що окрасою переважно лави запасних. Хоча, ви знаєте, Тейлор сьогодні на позиції правого захисника пристойне враження справляє. Той же Бруно є ще з цьому футболістові. Такий от висновок поки що на старті сезону можна робити. Зубейко отримує попередження тим часом. Француз Тейшейра не стає рятівником Олімпіка сьогодні. На даний момент, у нас 78-ма хвилина поєдинку пішла. Вийшовши на поле, на заміну, Тейшейра сьогодні розчинився поки що. Владислав Гельзін, президент Олімпіка, сказав, що завершив вже футбольну кар'єру. Свій 10-й номер дасть футболісту, який 10 м'ячів заб'є за сезон. Ще один момент біля воріт Олімпіка. Адамюк мав прекрасний шанс, але не влучив по м'ячу. Можна зрозуміти розчарування Володимира Адамюка. Знову ж таки, сьогодні він показує, уже показав нам, наскільки сильний у грі в повітрі. І зараз знову Адамюк один, знову ніхто за ним не стежить. Знову дозволяють суперники спокійно пробивати по воротах. Просто пощастило Олімпіку, що розминається Адамюк з м'ячем. Сантиметри. Ще раз кутовий. От зараз Дегтярьов один в один з Адамюком. Адамюк відривається від опікуна. Але подача була спрямована на Панамбі. Панамбі головою пробиває невдало. Панамбі добре зберігає м'яч. Волошинович, поміж них Пасіч, м'яч прокидає. Панамбі, пас центр. Каленчук, передача на Панамбі. Гришко м'яч перехоплює, Зубейко. Пасує на Дмитра Гришка. Кравченко. І знову Львів всією командою за лінією м'яча. І знову дуже насичена, дуже компактна оборона. В захисті 6 футболістів в лінію, так, у львів'ян. Вище троє розташовується.
Пасіч грає на Зубейка. Гришко. Кравченко. Гришко. Сондей. Без ризику, без просування вперед, без швидкості. Поки що Олімпік в позиційній атаці. Дуже легко Львову грати в такій ситуації. Дуже легко захищатися. Нічого такого, щоб примусило б суперника помолитись, Олімпік не створює. Кравченко пробиває здалеку! А ось це цікаво! І Бандура тут же роздає Панамбі, Бандура і компанія. За те, що спокійно дає супернику пробувати. Ще раз повторюю, у Кравченка дуже добре поставлений удар. І зараз він це демонструє. Каленчуку дістається в дуелі з Трояновським. Жовта картка в руках у Анатолія Абдули. Трояновський попередження отримує. Ну, ліктем перевірив голову Максима Калинчука на міцність Трояновський. Ну, це от дальній удар Антона Кравченка. І тут же... Ай-яй-яй! Ну... Ви зараз бачили, правда, на цьому повторі, чому дісталось Панамбі і від Бандури, і від інших польових гравців футбольного клубу Львів. Колись в радянських дитячих садочках вірші вчили «Трусішка, зайчик, серенький». Ось зараз такий от зайенька реагував на удар Антона Кравченка. Зайенька, який боїться м'яча. Зараз може бути небезпечно. Волошинович не віддавав передачу вперед на Панамі, той там руками розводить, тому що швидше за все бразилець був в положенні поза грою. І я переконаний, що Волошинович саме цей сценарій десь бачив. Вирішив м'яч притримати, вирішив м'яч зберегти, вирішив певний час для своєї команди виграти. Олімпік поспішає, звідси ці помилки. Порушення правил проти Панамбі. Тепер в стилі Неймара потрібно 400 разів перекрутитись довкола своєї осі. Нічого там такого не було. Звичайно, хитрує Панамбі, звичайно, він таким чином виграє дуже важливий, дорогоцінний час для своєї команди. Штрафний для Львова, 84-та хвилина. Тепер аут для Львова. Тейлор нав'язує боротьбу Євгену Пасічу. Вів'яни з м'ячем. І ще раз аут для Львова. Дуже швидко болбої подають м'ячі львівським футболістам, проте ті однаково нікуди не поспішають. Вони грають тайм і 5 хвилин у меншості. Вони ведуть в рахунку 1-0. І вони мали попри забитий м'яч ще два моменти. В Олімпіка був один момент за весь другий тайм. Це дальній удар, удар метрів з 30 від Антона Кравченка. Ну от вилучено Владислава Проймака нам знову показали. Дві жовті картки отримав він в першій половині зустрічі. На 39-й хвилині покинув поле. Сондей віддає передачу на Гришка. Розрізний пас у виконанні Дмитра Гришка. Ну тут, по-моєму, порушував правила, до речі, Парамонов.
проти Максима Дегтярьова. Але Анатолій Абдулла на це не реагує. Знову Гришко рухається вперед із м'ячем. Два опорні півзахисники зараз нижче за центрбека, який м'ячем володіє. Гришко. Прямо на увазі в Олімпіка. Сандей. Ідея наліво на Пасіча. Антон Кравченко вже на позиції центр-форварда. Це означає, що Олімпік готовий до подач. Пасіч подає. Тейлор вибиває м'яч головою. Невдала подача, якщо вона була адресована Кравченко. Ще раз Пасіч. Який м'яч, який гол забиває Євген Пасіч. Неймовірно. Він сам здивований, він сам шокований. Але це просто божевільно-казковий удар. Це просто шаленої краси гол. Я хочу повтору. Кожен із нас, я думаю, хоче повтору. Це гол, безперечно, окраса сьогоднішнього матчу. В 9 без шансів для Олександра Бандури. Неймовірно, просто неймовірно. Фантастичний м'яч. Євген Пасіч зрівнює рахунок у цьому матчі. 87-ма хвилина. У Олімпіка є ще час на те, щоб навіть здобути 3 очки. Олімпік це розуміє. Знову ж таки, друзі, Олімпік в більшості. Львову, звичайно, важко. Команда в меншості відбувається тайм. Тейшейра. Подача з лівого флангу. Адамюк спокійно, хладнокровно грає з м'ячем. Просто виносить. Виносить його якнайдалі. Ну, зараз тут уже не до викрутасів, так би мовити. Геннадій Пасіч. Зупиняє м'яч невдало, уже суперник тиск на нього створює. І звідси не точна передача виконання Геннадія Пасіча, в якій дарує м'яч суперник. Його брат Євген Пасіч забиває прекрасний гол. Львів в атаці, пас на Волошиновича. Волошинович, Зубейков, проти нього Волошинович б'є на виконання, легкий удар для Кринського. Фолит Сабіно. У минулому турі Євген Пасіч віддав вирішальну гольову передачу, після якої забив Тейшейра. Зараз забиває вже він сам. Зараз небезпечно могло бути біля воріт Львова, але Тейшера не витиснув цієї ситуації максимум. Сьогодні ми стали свідками всього-навсього другого забитого м'яча в кар'єрі Євгена Пасіча. У вересні 2017 року він в Орсклі забив переможний м'яч для Вереса. Тоді Верес переміг 1-0. Ну і зараз забиває сам. Сам не вірить, що він зробив це. Паша Аксьонов кричить: давай ще. Час ще є. Уже 89-та хвилина. Так, ще одна заміна. Мартан готується до виходу на поле в складі в Львів. Гришко, подача в штрафний майданчик Львова. Там Адамюк бездоганний в повітрі. Пасіч втрачає м'яч в боротьбі із западнею. Аут для Львова. Зараз заміну можна зробити. Мартан поміняє Ростислава Волошиновича. Дякую.
на команді вплив відбувається заміна. Замість Ростислава Розумовича, який грав номер 22, на голову вийшов Майтан за 4. Зараз чекаємо, скільки буде компенсовано. 4 хвилини буде компенсовано. Мартан в першому турі проти Арсенала вийшов на хвилинку на футбольне поле. Ну і зараз теж з'являється наприкінці матчу. Опорний півзахисник. Хороший підкат Калинчука, хороше перехоплення, і Мартан рухається вперед із м'ячем. Намагався перевести на протилежний фланг, втратив м'яч, тут же підхопив. І зараз пасує на Артура Западню. Тейлор забігає. Трояновський не дозволяє Западні виконати передачу на Тейлора. Проте м'яч залишається у футбольному клубу Львів, і львів'яни кидатимуть за боковою лінією. Ну а зараз кутовий. Іде ударна сила футбольного клубу Львів, чужий штрафний майданчик. І Адамюк, і Парамонов. Мартан теж там. Западня виконує подачу. Подача на найкраще. Сондей вибиває м'яч. Калинчук на підбиранні. Адамюк. Назад пасує. Мартан вже тут. Ще назад грає Мартан. Воронін. Передача в його виконанні. Сондей з м'ячем. Не точно грає Сондей. Калинчук. Пас на правий фланг. Западня. Наздоганяється м'яч Артур Западня. Калинчук відкривається під нього. Западня з м'ячем. Подає Артур Западня. Удар у виконанні Адамюка. Повз ворота проходить м'яч. Відповідь Олімпіка. Тейшейра. Тейшейра. Кравченко. Точна передача від Кравченка. В один дотик. Сондей. Подає Сондей. Хороша подача, здавалося. Виграє повітря Тейлор. І вибиває м'яч Западня. Ну що ж, друзі, остання хвилина компенсованого арбітром часу зараз розпочнеться. Сондей. Пас на Тейшейру. Подає Тейшера, м'яч влучає у Вороніна, влучає в руку Вороніну, сигналізує асистент арбітра. Штрафний для футбольного клубу «Олімпік Донецьк». Бандура виховну роботу проводить із легіонерами своєї команди. Звичайно, емоцій багато. Панамбі не стоїть на 9 метрах і показує це Трояновський. Тим не менше, подача зі штрафного. І фол в атаці фіксує рефері. Порушення правил проти Тейлора. Вакуленко штовхав Тейлора в спину. Показує нам повтор епізоду. Ну і 4 компенсовані хвилини завершились. Фінальний свисток Анатолія Абдули. Нічия 1-1. У дуже драматичному, дуже емоційному поєдинку. Може, не суперцікавому з точки зору кількості гольових моментів, вишиканості і якості атак. Але справді поєдинку, який тримав напрузі до останньої секунди. Львів, залишившись у меншості в першому таймі, повів в рахунку на 69-й хвилині матчу Володимир Адамюк. Після штрафного виконання Вороніна відкрив рахунок у цьому матчі. А на 87-й хвилині розкішний дальній удар Євгена Пасіча, як кажуть, вбив паука.